Чергова атака дронами запустили росіяни шахеди одразу з декількох напрямків. Найбільше – на столицю. Це вже шоста атака на Київ. Підрозділи протиповітряної оборони цієї ночі знищили усі дрони-камікадзе на підльоті до міста, повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Попко. Минулося без жертв та руйнувань. Повітряні тривоги цієї ночі лунали майже в усіх регіонах України, окрім західних. Як цю ніч пережила Одещина, регіон, куди прилітає вже регулярно? Про це поговоримо із Сергієм Братчуком, головою громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, слава Збройним силам. Вітаю, Павло. Отже, традиційно, оперативна ситуація. Як цю ніч пережили? Чи була загроза атак? Загроза атак є постійно, кожної ночі, не виняток і ця ніч, хоча сигнал повітряної тривоги лунав лише 27 хвилин. У нас обійшлося без практичної реалізації ворожих атак, слава Богу, на відміну від тих днів, які, знаєте, вся Україна і весь світ вдалося пережити Одесі, зокрема, і Одеській області. Так що наразі в нас, як кажуть, 4-5-0. Сподіваюся, день буде також максимально тихим та, звичайно, продуктивним. Можна сказати, що це перша така ніч за останній тиждень, адже вони здійснили 5 атак, одну з найбільших ракетних, застосувавши 5 типів ракет. І потім були дрони. Чи можна говорити про те, що це їхня тактика комбінована, коли вони б'ють ракетами, дронами, і чи очікуєте нові нальоти? Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про шахеди, про дрони камікадзе, то минулого року саме Одещина першою прийняла, і Одеса прийняла цей бій з шахедами. Ще й кажуть, особливо ніхто не знав, з чим їх їдять, і відпрацювали всі ці питання. Навіть, я думаю, що створилась така собі Одеська південна школа по знищенню шахедів, яка потім була реалізована на практиці вже в інших регіонах нашої держави. Дійсно, тактика ворога фактично вона незмінна, тому що комбінуються ці атаки. Коли була перерва, скажімо, саме між ракетними атаками, то ворог наступної ночі запускав саме шахеди. Зрозуміло, для чого, що атака, звичайно, атака на інфраструктуру, звичайно, намагання знову-таки залякати людей, що це буде постійно, це відбувається постійно, ну і, власне, спробувати вираховувати ті шпаринки, які, можливо, думаю, ворог є в нашій системі протиповітряної оборони, взагалі оборони півдня нашої держави. Тому комбінують вони дійсно ці атаки. Що стосується можливих атак, то давайте просто згадаємо, я думаю, що не варто про це нагадувати з одного боку, але з іншого важливо, триває війна. Ми прекрасно розуміємо, що ризики ракетно-дронових атак, вони залишаються на рівні дуже високому. І це показує цей час, показують ці дні, особливо на півдні нашої держави. Тому що бачимо, чого хоче досягнути ворог, що він атакує, перш за все, інфраструктуру портів Великої Одеси. І напередодні була ніч, вже добиралися, вони намагалися до Дунайських портів. Тобто все те, що пов'язано з зерном, з майбутньою зерновою угодою, яка, впевнений, буде в новому форматі, з більшими гарантіями безпеки, то, звісно, вони намагатимуться атакувати. А тут треба протипоставити найголовніше, те, що люди не нехтували сигналами повітряної тривоги, власне, берегли себе та своє життя, і це допомагає в тому числі і вистояти. В цьому контексті тоді хочу вас запитати, вже останні дні, коли підбивають підсумки, наскільки усунені були в регіонах порушення в зведенні укриттів і в наявності укриттів на Одещині, в Одесі. Чи вдалося все облаштувати і чи доступні ці укриття? Ну, по-перше, є зворотній зв'язок з людьми і відповідне рішення і начальника обласної військової адміністрації Одещини Олега Кіпера, воно було спочатку його появи на новій посаді, що з укриттями треба працювати, щоб вони були доведені до відповідних стандартів. І ця робота, вона є постійною. І якщо виникають, ще раз кажу, якісь питання, люди повідомляють, там, можливо, хтось не відкрив навіть укриття. Бували такі поодинокі випадки, з цим відразу розбираються і приймають відповідні рішення. Звичайно, не все ще 100%, це зрозуміло, але там, де є відповідальність і людей у тому числі, які хочуть, щоб все було нормально, влада йде на зустріч, влада приймає відповідні рішення.
Тому я не знаю, особисто, що були якісь, знаєте, кричущі факти за ті атаки, що були зараз на місто, на область, про те, що з укриттями щось не так. І ще раз скажу, виникають певні питання, вони вирішуються швидко і в робочому порядку. Напередодні ви припустили, що через вибухи в Криму могли бути знищені запаси ракет «Онікс». А чому ви дійшли такого висновку? Ну, по-перше, звичайно, ми чекаємо інформацію вже офіційно, як підтвердження, так? Але попередньо від кримського руху опору, а ви бачите, що він активізується, і кримські партизани якраз і доповідають, що напередодні, тобто вчора, знову були запальні ранки на різних локаціях тимчасово окупованого Криму, і от в районі Джанкою великий склад БК, і там попередньо, за нашу інформацію, зберігалися якраз ті самі «Онікси», які використовуються зенітно-ракетним комплексом «Бастіон». А саме з цього зенітно-ракетного комплексу і обстрілюється Одеса в ці дні, обстрілюється Одещина, і ці комплекси протягом всієї війни використовуються саме проти нашого регіону, взагалі півдня наших держав. Я сподіваюся, що вже найближчим часом буде офіційне підтвердження. Ми ж розуміємо, що це все відбувається на тимчасово окупованій території, тому треба відповідний час. Але наразі така інформація є. В будь-якому разі, якщо це «Онікс», навіть не «Онікс», то, звичайно, це тіше серце. Тому що порушена логістика, порушені зв'язки військові між різними об'єктами, постачання ворогові. Це, звичайно, впливає на хід воєнних дій на цьому театрі воєнних дій по всьому фронту. І, звичайно, це нас не може не тішити. Звісно, тому що ніщо так не убезпечує мирних людей, як превентивний вогонь по ворогові. Тим не менш, от люди проявили, як себе захоплює те, що одесити вийшли на вулиці долати наслідки ракетної масованої цієї атаки. Навіть казали про те, що забагато людей, вони не одягнені, бо там багато скла. Що вже вдалося спільними зусиллями відновити? Вірне зауваження, що людей дійсно багато, бажання величезне прийти, допомогти у нашому спільному домі. Звичайно, правила безпеки перш за все, тому що можливо продовження руйнації на певних локаціях, тому що удар по історичному центру міста був дуже серйозний. Це вперше був такий саме удар по центру, історичному центру Одеси за час Великої війни. Люди прийшли, люди почали допомагати комунальним службам, але ще раз хочу сказати, все це відповідно до правил безпеки. Це велика одеська толока, чергова толока, яка продовжується і продовжувалася і вчора, вона буде продовжена і сьогодні. Є оголошення для людей, що треба мати з собою, що треба нададуть на місці, аби розібрати ті завали, аби розібрати ті руїни, що залишилися після ворожої атаки. Ну і, звичайно, якщо лунає сигнал повітряної тривоги, то всі йдуть до укриття. Це на взагалі у нас пошкоджено 61 будівлю, 146 квартир. Це ще попередні, до речі, дані. І серед цього списку 28 пам'яток архітектури. 28. Тобто це саме серце Одеси. Хто бував в Одесі, то знає, де це відбулося, на жаль. І що зроблено попередньо? Міська влада закрила сьогодні з допомогою комунальників 869 віконних отворів. Поки що це робиться з плівкою, тому що буде ще оцінка комісії ЮНЕСКО, яка має приїхати найближчими днями. Вони будуть фіксувати ці руйнування, в тому числі як військові злочини Російської Федерації. Я впевнений, що ці дані вони на міжнародному суді у Гаазі будуть надані як чергові докази і війдуть в загальну справу. Я так розумію, до суду в Гаазі ніяких санкцій до Росії не буде застосовано з боку ЮНЕСКО, адже це центр Одеси був визнаний спадщиною ЮНЕСКО? Ну, це питання, власне, до ЮНЕСКО. Звичайно, ми тут доволі скептично ставимося до тих прийнятих рішень, які можуть бути. Але з іншого боку, надважливо, і це 100% буде, що ця організація, вона проведе свою роботу відповідно, вона зафіксує ці руйнування, вона надасть ці докази до тієї справи, яка буде проти Росії в міжнародному трибуналі. І це правильний підхід. Звичайно, нам би, можливо, хотілося, щоб ЮНЕСКО надавало відповідні системи протиповітряної оборони для того, щоб захистити те, що знаходиться під куполом ЮНЕСКО.
Але думаю, що тут вже попрацюють наші країни-партнери і країни-союзники. Озброюватися доводиться навіть таким гуманітарним організаціям. Я гадаю, це слушна ідея, коли от є така країна, як Росія. А що з людьми, які лишилися осель, домівок? Чи є такі, чи багато їх, і чи розселені вони? Ну, по-перше, щодо дій міської влади, то є відповідні там рішення, є відповідний алгоритм надання матеріальної допомоги, щоб не займати час, я не буду його повторювати, воно все оприлюднено, є на офіційних телеграм-каналах, сайтах міської ради. Допомога від влади є всебічна, хто звернеться, відповідно, можна і через є додаток отримати цю допомогу. Ніхто не залишився на вулиці, це найголовніше. Ну і волонтери, якщо працюють, то там, повірте мені, є кава, чай, вода. Те, що сьогодні особливо вода необхідна під час роботи під спекотним українським чорноморським сонцем. Так що ця робота буде йти. Звичайно, хотілося б все і відразу. Я розумію, що це навряд чи можливо, бо треба пройти певні процедури фіксації руйнування, ну і так далі, і тому подібне за відповідним алгоритмом. Ви сказали з приводу Росії, коли маємо такого сусіда, то в Одесі у нас говорять так, що, звичайно, у кожної нації є своя хвороба, тільки у Росії вона не вилікована. Так. Ну і на останок хочу вас розпитати, чи ускладнені через ці атаки надання комунальних послуг в Одесі? Я вам скажу так, місто живе, місто працює, працює регіон, всі знаходяться на місцях, виконують свої обов'язки, транспорт функціонує, є вода, є світло, не дивлячись на те, що виникають якісь аварійні роботи, в тому числі і планові, все лагодиться, на все реагують комунальні служби. Це найголовніше, тому ще раз скажу, Одеса була, є і буде українською. Я вам дякую, пане Сергію, підтримую кожне ваше слово і дякую, що знайшли час в такий ранковий час до нас доєднатися. Це був Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації.